Давайте, я прошу. Шановні колеги, я прошу вас послухати уважно. Боротьбі з корупцією. В рамках нашої національної антикорупційної стратегії ще також вноситься 4 законопроекти. За 245 рішення прийнято. Давайте привітаємо Степана Тивича з обранням на посаду. І, шановні колеги, відповідно до статті 10 закону України про Кабінет міністрів України, особа... Степан Тивич, декілька слів, є бажання сказати, будь ласка. Шановний головнокомандуючий Збройними силами України, шановний голова Верховної Ради, шановні депутати, Україна... Тарак Степан Тимофійович, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету міністрів України. Дякуємо, Степан Тимофійович.